Одразу декілька літаків, що прямували до Одеси з різних країн світу, не змогли приземлитися у нашому аеропорту через сильний вітер. Боїнг 737, що прямував з Риги, був вимушений сісти аж у Борисполі разом з іншим літаком з єгипетського Шарм-ель-Шейху. Інший рейс зі Стамбула після півгодинного очікування у повітрі сів у Кишиніві. Нагадаю, з 26 вересня введено обмеження – скорочення смуги на 350 метрів через будівництво рульошки, яка повинна з'єднати стару злітно-посадкову смугу з новою.